Юрія Луценка доставили з Менської колонії до Києва в апеляційний суд, де його одразу посадили в клітку в залі судових рішень. Там розглядають його скарги на вирок Печерського суду по справі щодо організації незаконного стеження за Валентином Давиденком. Це колишній водій екс-заступника СБУ Володимира Сацюка. Скаргу ще наприкінці серпня подав адвокат Луценко Олексій Баганець. На засідання приїхали опозиційні нардепи, екс-президент Польщі Олександр Квасневський та колишній президент Європарламенту Пет Кокс. В понеділок вони у Харкові відвідали екс-прем'єра Юлію Тимошенко. Журналістів до зали не пускають. Будівлю суду посилено охороняють. У дворик суду заїхало кілька автобусів із беркутівцями. Нагадаємо, Юрія Луценка засудили на 4 роки за організацію святкування Дня міліції та виділення квартири водієві. А потім суд дав ще 2 роки по справі щодо отруєння Віктора Ющенка.